Плюс 419 випадків за добу та 12 пацієнтів померло. Такою невтішною є статистика поширення коронавірусу за минулу добу на Закарпатті. Протягом 5 листопада за екстреною медичною допомогою звернулося 400 пацієнтів. З них із явищами гострої пневмонії 79 та 58 хворих з підозрою на COVID-19. Одужав 221 пацієнт. Загалом 16 268 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19. Алгоритм наступний. Після того, як Державною комісією ТБНС застосовуються певні послаблення в застосуванні карантинних заходів, регіональні комісії – це комісії тих адміністративно-територіальних одиниць, які рішенням Державної комісії внесені на червоний рівень епідемічної небезпеки, зокрема, це місто Ужгород, Ужгородський район, Великий Березнянський, Перечинський, місто Берегово та місто Чоп. Зазначені комісії мають вжити додаткові заходи відповідно до тої епідемічної обстановки, відповідно до порад і інформації епідеміологів, яка повинна бути озвучена на засіданні цих комісій, і ввести додаткові обмежувальні заходи. Це стосується як і роботи закладів громадського харчування, торгівельних закладів, в тому числі і магазини, які торгують промтоварною групою. Це освітні заклади, в тому числі заклади дошкільної освіти, учні перших-четвертих класів. Це стосується і курсування транспорту, як між міського, так і муніципального.